Я вітаю всіх глядачів Галичини. Сьогодні в програмі «Актуальне інтерв'ю» будемо говорити про прикордонну службу. Власне, хто може стати прикордонником, де навчають прикордонників, як їх навчають. Про це ми дізнаємося від наших гостей. Я вітаю в нашій студії доцент кафедри перекладу Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького, підполковник Дмитро Таушан. Вітаю вас. Доброго дня всім. І майор Наталія Антонець, начальник групи з добору Івано-Франківській області окремого регіонального центру командування Західного регіонального управління. Вітаю. Доброго дня. Складна трошки назва, але думаю, ми трошечки це пояснимо нашим телеглядачам. Отже, насамперед, де навчають майбутніх прикордонників, наскільки знаю, це в місті Хмельницькому, так? Якщо ми говоримо про вищу освіту, так, у нас єдиний в Україні вуз, який навчає прикордонників, і він знаходиться в місті Хмельницькому. Це Національна академія Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. Ми даємо повну вищу військову освіту, шукаємо юнаків та дівчат, яких ми будемо навчати всім нюансам прикордонної служби протягом 4 років, а хто б забажає отримати диплом магістра, то може навчатися і також 5 років в нашій академії. Юнаки і дівчата після школи? Так, ми шукаємо випускників шкіл або училищ, ліцеїв. Ми беремо всіх, починаючи віком від 18 років. Звичайно, шукаємо мотивованих юнаків та дівчат, патріотів справжніх, які бажають служити, які бажають захищати нашу батьківщину і мають досить високі фізичні показники і є здоровими людьми, тому що ви знаєте, що прикордонна служба вимагає досить таких серйозних навантажень, тому бажано, щоб людина була достатньо здорова, а в академії ми її вже далі загартуємо, якщо потрібно. Чого навчають в академії? Цікаво, у вас кафедра перекладу, тобто, я так розумію, іноземні мови – це також плюс. Це один з 5 факультетів, які є в академії, так. Це факультет іноземних мов та гуманітарних дисциплін, які я представляю. Звичайно, буду про нього більше говорити, але в нас ще є 4 факультети. Це факультет підготовки керівних кадрів, правничий факультет, де готують юристів, факультет інженерний, також юридичний і автомобільного транспорту. Спеціальностей багато, окрім тих, що я назвав, ми також готуємо кінологів. У нас з'явилася нова спеціальність – це інформаційна безпека і радіозв'язок. Ось тому будь-який юнак чи дівчина зможе знайти собі по своєму вподобанню потрібний факультет та спеціальність. Наскільки складно потрапити, наскільки високий конкурс зараз? Ну, я мушу визнати, що зараз в зв'язку з збільшенням кількості посад в Державній прикордонній службі в нас з'явилися вакантні посади, тому державний набір збільшили. Якщо раніше, в минулі роки, він був близько 150-180 чоловік, то в цього року ми очікуємо набрати десь близько 400 чоловік. Тому, в принципі, потрапити буде не так важко. Ось, я не готовий сказати цифри, скільки це буде чоловік на місце, але це абсолютно цілком реально. Якщо у вас достатньо високий бал ЗНО, якщо у вас хороші фізичні показники, то ви спокійно потрапляєте до лав академії і стаєте нашим курсантом. Власне, може, пані Наталя розкаже, де можна більше інформації дізнатися про те, як вступити? Скажімо, діти, які зараз навчаються в 11 класі і планують, вже, куди вони будуть вступати, де можна більше інформації дізнатися? Ще раз добрий день. Я провожу профорієнтаційну роботу по Івано-Франківській області, заходжу в школи, в кожні райони, стараюся і в села заходити, зокрема і в місті Івано-Франківську. От, можна узнати інформацію на сайті Національної академії Державної прикордонної служби про вступні іспити. От, після Нового року вже будуть оновлена інформація про ЗНО. От, і детальну інформацію можна буде узнати, також перезвонивши мені, я завжди буду в курсі. От хочу додати, що 3 листопада буде день відкритих дверей в Національній академії Державної прикордонної служби. Хто хоче, може, звичайно, завітати туди, можуть перезвонити і на приймальну комісію і повідомити, що вони хочуть, і їх зустрінуть уже на КПП академії і проведуть
Потрібно наперед реєструватися? Можна реєструватися, можна і не реєструватися. Але якщо зареєструєтесь, ви будете впевнені, що вас зустрінуть. Окрім цього, академія представлена у всіх соціальних мережах, тому, будь ласка, шукайте нас в Фейсбуці, в Інстаграмі. Причому кожен факультет має власну сторінку. Якщо вас цікавить якийсь конкретний факультет, ви просто заходите туди і дивитесь, чим він живе, тому що курсанти самі знімають відеоролики, викладають якусь цікаву інформацію, новини про своє життя. А життя в них дійсно цікаве, тому що, окрім навчання, вони мають змогу займатися різними іншими видами діяльності. Це гуртки, самодіяльності, КВН, танці, ну і, звичайно, спорт. Тому що спорту приділяється дуже велика увага, особливо зараз. Ми розбудовуємося, наша навчальна матеріальна база зростає. Буквально от зараз будується вже надсучасний стадіон футбольний, на який виділяється мільйони гривень. Тому ви можете уявити, який потужний буде комплекс спортивний в нас. Він вже є, але він надалі буде розбудовуватись. А загалом під час навчання в академії забезпечують житлом, харчування? Так, це дуже важлива перевага, яку варто зазначити. Всі випускники знаходяться повністю на державному забезпеченні. Тобто вони забезпечуються проживанням в комфортабельних умовах, в гуртожитках, по 10 чоловік, по 12 в кімнаті. Їм надається харчування трьохразове, обмундирування, вони отримують стипендію і, звичайно, навчання теж безкоштовне. Тобто все за державний бюджет, за кошти державного бюджету. Ну і фактично потім працевлаштування. Що потім, після закінчення? Так, це теж важлива перевага, тому що на відміну від випускників цивільних вузів, нашим випускникам не потрібно буде шукати роботу, тому що перший контракт, п'ятирічний, вони підписують і направляються до місць несення служби в залежності від своєї спеціальності. Це може бути пункти пропуска будь-які, чи, можливо, зелені ділянки кордону, чи морські ділянки кордону, можливо. Якщо це, наприклад, там тиловики, то вони будуть нести службу в регіональних управліннях, десь в відділах логістики. Якщо це кінологи, відповідно, вони по своїй спеціальності підуть. Цікава робота, не нудна точно, тому що ви знаєте, що ситуація на кордоні змінюється майже щохвилини, да? Треба приймати виважені рішення і, звичайно, бути патріотом, справжнім патріотом своєї держави для того, щоб захищати і відстоювати інтереси її на кордоні. Соціальний захист прикордонників, які, можливо, зараз зміни є, що держава гарантує? Держава гарантує повний соціальний пакет. Тобто ви отримуєте щорічну відпустку в залежності від вислуги від 30 діб до 45. Вона повністю оплачується. Крім того, у нас є санаторії, профілакторії, в яких ви теж можете отримати лікування чи просто відпочити. Їх достатньо багато і наші прикордонники відпочивають в них цілий рік. Ось. Крім того, якщо, наприклад, людина потрапила до нового місця служби і з якихось причин там немає службового житла, вона може винаймати житло і держава буде компенсувати піднайом житла. Також всі військовослужбовці Державної прикордонної служби стають на чергу на квартиру і можуть отримати, скоріше всього, отримують квартири, тому що зараз дуже, дуже добре будується, ведеться будівництво. Наприклад, зокрема, я отримав трьохкімнатну квартиру буквально в 5 хвилинах від академії. Ось вже повністю з ремонтом, дуже гарну, затишну квартиру. І будівництво ведеться дуже пристойними темпами. Ну, але щоб бути прикордонником, не обов'язково закінчувати академію. Тобто академія – це тих, хто хоче бути вже офіцером. Так, хто так. Хто хоче просто якщо бути… Ми готуємо лейтенантів, так? Якщо, звичайно, є ще інші центри, де можна проходити, наприклад, контрактну службу, і про неї краще розкаже, напевно, що Наталя. Пані Наталя. На контрактну службу ми набираємо хлопців і дівчат віком від 18 до 40 років, які бажають служити в Західному оригінальному управлінні. Це Західний кордон, Мостиський, Чернівецький, Львівський, Мукачівський загін. Це от люди саме західних областей, вони хочуть служити тут. А якщо хтось зі східних областей захоче служити на Західному кордоні, немає проблем. Ми їх так само оформляємо, вони повинні звернутися до нас або в Західне оригінальне управління, куди їм найближче, і їх оформляють саме сюди.
Яка зараз зарплата прикордонників, звичайно? Напевно, перше питання, коли люди телефонують, кажуть, яка зарплата? Так, у першого контракту зарплата в районі 8,5 тисяч гривень, але все остальне залежить від того, яку він посаду займає і в якому місці він несе службу. Якщо це гірський район, зарплата збільшується. Якщо посада кінолога, відповідно, теж збільшується. От. Ну і так само йому виплачується компенсація за піднайом житла. Забезпечується, забезпечується формою. Медичне забезпечення. І, до речі, так само, якщо людина під час контракту захоче навчатися, підвищити свою освіту, вона може поступити на заочний факультет і продовжити так само безкоштовну освіту у Хмельницькій національній академії і отримати в кінцевому результаті лейтенантські погони. У лейтенанта зарплата трошки вища. На сьогоднішній день по випуску лейтенант отримує близько 10 тисяч гривень, але з нового року планується підвищення цієї зарплати на 30-35%. Окрім того, ті офіцери, які будуть нести службу в гірських ділянках кордону або на якихось високогірних ділянках, то вони отримують також додаткову компенсацію за складні умови. От мене це цікавила робота кінолога. Власне, от для того, щоб навчатися на кінолога, і так потрібен теж якийсь, можливо, особливий відбір пройти. У нас є два варіанти стати кінологом. Тобто, в нас є кінологічний центр у місті Великі Мости, і можна стати офіцером кінологом, інструктором кінологічної служби в академії. Тобто, два таких варіанти. Особливих, звичайно, якихось вимог немає. Потрібно, щоб людина любила тварин, собак. І щоб тварин любили цю людину. Так, тому що ви розумієте, що якщо людина не має до цього хисту, бажання, то навряд чи це слушний вибір буде. У нас є мотивовані люди, які стають кінологами, і, звичайно, важко уявити прикордонника без службової собаки. Багато собак у вас в академії? В нас є польовий навчальний центр, де є спеціальний відділ, де утримуються і тренуються службові тварини, здебільшого собаки. Ось, я точно не скажу, скільки їх, але достатньо для того, щоб курсанти мали змогу практикуватися, тренувати їх, якось якимось чином відточувати свою майстерність по відношенню до кінологічної роботи. А ще скажіть, от ви кажете, що і хлопців, і дівчат запрошуєте. Зараз більше цікавляться роботою службою в прикордонною службою чоловіки чи жінки? От які тенденції? Мені здається, що порівну. Тобто в нас немає якось зараз гендерної нерівності, в нас всі рівні, тому ми шукаємо і тих, і тих. Робота знайдеться для всіх. Звичайно, дівчатам буде дещо складніше, наприклад, якщо це будуть реально якісь такі, знаєте, віддалені участки, де трошки, можливо, проблеми з умовами, з розміщенням, так, тому якщо це дівчина, то вона має бути теоретично готова до таких певних складнощів, можливо, в такому в плані розміщення, наприклад, да, там, побуту. Ось. Але, в принципі, якщо люди підготовлені фізично, якщо вони мотивовані, то, звичайно, ми шукаємо всіх. І приблизно співвідношення однакове. Ну, це дуже приємно, що є і жінки, і чоловіки. Дякую вам за розмову. Зараз ми пропонуємо нашим глядачам переглянути ролик, відеоролик про академію. В кінці будуть контактні телефони, за якими можна звернутися, дізнатися більше про прикордонну службу. Хто хоче стати курсантом, хто хоче стати, можливо, вже одразу працювати. Телефонуйте, дізнавайтеся більше. Робота справді цікава і перспективна, я так вважаю. Так. Дякую нашим гостям за розмову. Глядачам кажу до побачення. Дякую. На все добре. Є така професія – батьківщину захищати. Таку спеціальність сьогодні можна отримати у найпрестижнішому військовому навчальному закладі країни – Національній академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. У виші готують бакалаврів і магістрів для Держприкордонслужби. Академія має у своїй структурі 5 факультетів – підготовки керівних кадрів, охорони та захисту державного кордону, правоохоронної діяльності,
іноземних мов та гуманітарних дисциплін та інженерно-технічні факультети. Також управління і підрозділи забезпечення навчального процесу, докторантуру, адінктуру, центр підвищення кваліфікації персоналу. Академія розміщується у 6 навчальних корпусах та має польовий центр забезпечення навчального процесу. Якісне проведення занять з курсантами і слухачами забезпечує сучасна навчально-матеріальна база, телевізійна аудіо-відеотехніка, зразки озброєння, автомобільна та спеціальна техніка, засоби зв'язку та автоматизовані системи управління, засоби автоматизованого контролю та обчислювальна техніка. У навчальному процесі використовується близько 1000 комп'ютерів, об'єднаних у локальну мережу з виходом в інтернет. Факультети та кафедри обладнано автоматизованими інформаційно-довідковими комплексами. В академії є і потужна спортивна база. 2 спортивних корпуси, 2 гімнастичних містечка, спеціальна смуга перешкод, літня водна дистанція, стрілецький тир, майданчик для проведення занять з рукопашного бою. За час існування саме у цьому навчальному закладі підготовлено та направлено в органи охорони державного кордону понад 9 тисяч офіцерів-прикордонників. Сучасний прикордонник – це еліта суспільства, візитна картка держави. Він першим зустрічає і останнім проводжає людей, що перетинають кордон. Від його моральних якостей, честі та гідності залежить враження про Державну прикордонну службу та країну, яку він представляє. Без кордону немає держави. Без захисників вітчизни немає майбутнього.